Внутрішні проблеми родини вирішує родина. Депутати міської ради висловилися на підтримку вихованців та педагогів ДЮСШ номер 1, які тренуються у Палаці спорту трудові резерви, та виступили за передачу спортивного об'єкту у комунальну власність міста. На базі спорткомплексу в 6 різних секціях наразі займається понад 600 дітей. Саме тут свій шлях починали десятки видатних спортсменів. Та чи вийдуть з цих стін майбутні чемпіони – під питанням. Батьки, педагоги та діти заполонили сесійну залу міськради, переживають, що їх виселять через те, що трудові резерви передають могилянці. Відтак закликали депутатів втрутитися та не дати обірвати славетний шлях спортшколи. Ну, нам би хотілося сказати, и попросить вас вот, от родительского комитета, от детей спортсменов, чтобы сберечь этот зал. Этот праздник будет для города, как изначально, когда он построился. Но если мы передадим, это будет горе для города. Это, ну, знаете, преступление. Між тим з'ясувалося, що депутати розділяють думку спортсменів і взагалі давно вже обговорюють можливість прийняти палац спорту в комунальну власність міста. Як голова комісії ЖКХ, ЖКХ майнового благоустрою, можу сказати, що цей вопрос у нас на комісії обсуждався ще в прошлом году. И мы, как депутатский корпус, рассматривали положительное решение, чтобы принять трудовые резервы в собственность города. Я подтверждаю, что всеми депутатскими комиссиями, депутатами была обозначена позиция принять трудовые резервы, построить новый бассейн и вот эти залы отремонтировать и так далее. Опозиціонери зі свого боку запропонували не лише проголосувати за прийняття трудових резервів в комунальну власність, а й відправити чиновників до столиці відстоювати позицію громади. Звичайно, що ми можемо послати туди хоч усіх депутатів разом взятих з усіма чиновниками. Чи дасть це результат, невідомо, бо це не залежить рішення ані від чиновників Миколаївської міської ради, ані від депутатів, ані від міського голови і навіть, як це не було прискорбно чути, від Миколаївської всієї громади. Втім, зробити, що залежить від депутатського корпусу, депутати зробили. Рішення підтримали одностайно. Міський голова підкреслив, аби така згуртованість спостерігалась частіше, подібних випадків би не було. Іноді посієш вітер, збереш бурю. А вітер ми посіяли тоді, коли не передали недобудову на 3-й Слобідській національному університету, Чорноморському національному університету. Насправді, якщо б вони займалися цим недобудовою, то питань щодо цього об'єкту або будь-яких інших в них не було. Бо кошти б направлялись лише на цей об'єкт і займались би вони, створювали університетську клініку, навчання, басейн і таке інше саме на цьому об'єкті. Користуючись нагодою, Олександр Сінкевич запропонував заразом підтримати і інший проєкт – передачу могилянці недобудови на 3-й Слобідській під будівництво університетської клініки. Та вже на цьому питанні думки розділилися. Підтримую двома руками, тому що місту потрібні і спортсмени, і медики, які потім лечать і дітей, і спортсменів, і їх дітей знову. Тому це звенья одної цепи. Наша фракція підтримує вас в вашей инициативе и поддерживает передачу этого недостроя университету, чтобы они наконец-то его привели в порядок и этот объект стал приносить пользу городу. То, что вы сейчас предлагаете, вы хотите разменяться баш на баш. Ми не будемо підтримувати сьогодні цей проект. Спасибо большое. Без опозиціонерів, котрі всією фракцією проігнорували голосування, рішення не набрало необхідної кількості голосів. Тож перейшли до власне порядку денного. Спільним рішенням доповнили його, довівши кількість земельних питань до 7,5 сотень. Щоправда, проголосувати більшість з них так і не проголосували. Після обіду в залі кворуму не стало і сесію було вирішено продовжити наступного тижня. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».